Мирні угоди. Документ, який у більшості випадків завершує війни. Але якщо це війна з Росією, то є нюанс, бо, як сказав колись Отто фон Бісмарк, домовленості з росіянами не коштують навіть паперу, на якому написані. Це, до речі, трошки застаріле твердження, тому що після санкцій супроти Російської Федерації один чистий листок паперу вартує явно більше, ніж один російський рубль. Ну, принаймні, з листка є користь. Не Бісмарк? А хто це сказав? Зрештою, яка різниця? Чи Зигмунд Фройд, чи Махатма Ганді? Це ж правда. Всім привіт! Мене звати Єгор Мадух, а це відео про Росію та мирні угоди. Дві речі, які досить важко поєднати в одному логічному реченні. Поговоримо про те, як Росія не виконувала взяті на себе зобов'язання, брехала і нападала на тих, кого обіцяла не чіпати. І, звичайно, про те, чому нам категорично не можна домовлятися із росіянами знову, особливо на їхніх умовах. А поки ми переходимо до основної частини відео, я дуже дякую усім патреонам, котрі підтримують цей YouTube канал. Саме завдяки вам з'являються наступні відео. Перелік цих прекрасних людей ви зараз бачите на екрані. А якщо у вас є бажання і, що найголовніше, змога приєднатися до їхнього кола, то, будь ласка, подивіться на лінк, який є в описі до цього відео. Дякую вам наперед. У росіян є національна традиція. Спочатку довго трясти зброєю і погрожувати увесь світ перетворити в ядерний пил. Якщо зламались і пішли на твої умови, прекрасно. Не зламались? Ну тоді йдеш з війною і зруйнуваннями і вбивствами. Якщо вдалося, окей, приєднуєш собі цю територію. А якщо не вдалося, то росіяни, як великі миротворці і гаранти безпеки в усьому світі, одразу ж закликають до мирних перемовин. За їхніми результатами укладають якісь угоди, де зобов'язуєтеся поважати територіальну цілісність одне одного і суверенітет. А через кілька років змиваєш підписаний папірчик у вкрадений на війні унітаз і повертаєшся з війною. Ми, сучасні українці, прекрасно знаємо, що таке угоди з росіянами. Лише за останні 30 років нашої незалежності ми щонайменше підписали 2 угоди з ними, котрі стосувалися нашої безпеки та суверенітету. Перше – це Будапештський меморандум 94-го року. За ним Росія зобов'язалась бути гарантом безпеки України і ніколи не посягати на її територіальну цілісність. Чим це завершиться, ми дізнаємось за якихось 20 років. Друга – це Мінські угоди 2014-15 років. Точніше, Мінський протокол і комплекс заходів щодо їх виконання. Цими документами встановлювалась домовленість про припинення вогню і мирне вирішення війни на Луганщині та Донеччині. Як Росія цей вогонь припинила і яким чином вирішується наш конфлікт, зараз ми всі прекрасно відчули 24 лютого 2022 року. І це ми ще не згадуємо, що в 97-му році ми з росіянами підписали договір про дружбу, співробітництво та партнерство. Прекрасні друзі та співробітники. За останній час Мінські угоди досить часто згадують. От навіть на нещодавній прес-конференції про них досить категорично і критично висловився президент Зеленський. У нас є натівська зброя, і ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умови і тощо. А ще не менш прямолінійно стосовно цих угод висловився один з їхніх авторів – Владіслав Сурков. Хто не пам'ятає, це багаторічний радник Путіна, сірий кардинал Кремля, відповідальний за гібридну війну з Україною. Він безпосередньо займався текстом Мінських угод і був режисером раннього етапу російсько-української війни. У нещодавньому інтерв'ю Сурков так і сказав прямим текстом: Мінські угоди не були розраховані на виконання вже на стадії підготовки. Тобто Сурков зізнався, що він працював над текстом угод, виходячи з того, що вони повинні ніколи не бути виконані. Прекрасний партнер для перемовин, чи не так? Додамо трішки історичного контексту. Мінські угоди або домовленості фактично це збірний термін, котрий позначає 3 документи. Перший – це Мінський протокол від 5 вересня 2014 року або Мінськ-1. Це була угода про тимчасове перемир'я, що зафіксувало основні пункти мирного врегулювання. Там було і про негайне двостороннє припинення вогню, і особливий статус для Донбасу, і створення лінії безпеки, і виведення незаконних збройних формувань, і багато всього хорошого. Другий – це меморандум про виконання положень протоколу, в якому домовились припинити вогонь, зупинити війська на лінії зіткнення, встановити 30 кілометрів зони безпеки та відвести важке озброєння. Що було далі? Правильно, Росія продовжила стріляти. Вже наступними днями тривали локальні зіткнення, пересувались колони бронетехніки, росіяни обстрілювали Маріуполь, ворог навіть спробував штурмувати Донецький аеропорт. Після укладення перемир'я на початок листопада 14-го загинуло більше сотні українських військовослужбовців, а наприкінці жовтня зафіксували понад 2000 випадків порушення російськими військовими режиму припинення вогню. З 12 пунктів Мінського протоколу Росія виконала лише останній – надати гарантії особистої безпеки для учасників консультацій.
Тобто, не вбили ж ми ваших переговорників і на тому нам подякуйте. Уже в січні 15-го року Мінськ-1 було остаточно зірвано. Росія розпочала наступ на Дебальцеве і війна продовжилась. В результаті 12 лютого 15-го року сторони уклали третій документ – комплекс заходів щодо виконання Мінського протоколу або ж Мінськ-2. Це ті самі переговори Нормандської четвірки за участі Ангели Меркель і Франсуа Оланда, якими ми мали керувати 7 років перед повномасштабним вторгненням. Мінськ-2 підтверджував більшість попередніх домовленостей і додавав нові, зокрема ті, що стосувалися відновлення територіальної цілісності України. Та головне, що було потрібно в той момент, він мав призвести до припинення вогню. Просто згадайте умови. Тривають важкі бої на Донбасі. Окупанти просуваються. Збройні сили не мають і близько тієї зброї та досвіду, що ми маємо сьогодні. Наслідки могли бути катастрофічними. За першу добу режиму тиші росіяни завдали 112 ударів по позиціях українських військ. На наступну обстріляли міську лікарню в Щасті. Вогонь по Дебальцеву вівся ще інтенсивніше, ніж до Мінська-2. Усі останні роки Мінські угоди були важливим фактором наших політичних баталій. Одні стверджували, що це реальний механізм досягнення миру і альтернатив не існує. Інші ж казали, що це спроба перевести подих, озброїти армію і підготуватися до так званого другого раунду. Хай там як, а 21 лютого 22 року крапку в Мінському процесі поставили самі росіяни та Владімір Путін особисто, коли вирішили визнавати державами ті терористичні організації, котрі вони утворили самі ж у Донецьку та Луганську, визнавши їхню незалежність. Ми зараз не будемо говорити, чим були для України Мінські угоди, чи тактичним кроком, чи програшем. Бо зараз, відверто кажучи, це не дуже актуально. Полемізувати будемо потім. Нам важливо зараз інше. Жодного дня Російська Федерація не виконувала ті мирні домовленості, під якими сама ж і підписалася. Під тими, що були результатом компромісу і які мали гарантувати мир. А як ми нещодавно дізналися завдяки Владиславу Суркову, ніколи і не планувала їх виконувати. Ще на етапі підготовки. Та мало того, що Росія ніколи їх не виконувала. Вона нахабно і щоденно звинувачувала в цьому нас за своєю улюбленою дзеркальною тактикою. З 15 по 22 рік російські посадовці говорили про Мінськ як про мантру, постійно тиснули на Україну щодо його повної імплементації. Але за словами «Україна повинна виконувати мирні домовленості» завжди крилось «Україна має прийняти наші умови і здати свій суверенітет». А якщо ви дивитеся це відео і вам подобається те, що ви бачите, розгляньте можливість задонатити кілька гривень. Цього разу ми збираємо на довгі руки ТРО від фонду «Повернись живим». В описі до цього відео ви знайдете усі необхідні деталі. Будь ласка, донатьте. Мінські угоди – це наш свіжий досвід переговорів з росіянами. Але не тільки ми мали справу з таким дуже складним контрагентом, яким є Російська Федерація. Сьогодні я не згадуватиму усі домовленості, які коли-небудь порушувала Росія під різними своїми іменами. Чи то Російська Федерація, чи то Радянський Союз, чи то Російська імперія, чи то Московське царство. Бо так ми дійдемо ще до Переяславської угоди 1654 року і того, як Московське царство обдурило українську державу. У росіян, до речі, може бути чудове гасло. Понад 300 років обманюємо і дуримо інші держави та продовжуємо це робити. Тому, щоб дуже не занурюватися в історію, я згадаю про випадок, який стався після 91-го року із, так би мовити, теперішньою юридичною особою Росії. Серпень 96-го року. Перша чеченська війна. В ході операції «Джихад» війська Чеченської республіки Ічкерія взяли Грозний, свою столицю, раніше захоплену росіянами. Це була блискавична операція, коли 1000 чеченських солдатів увійшли в Грозний, протягом кількох годин звільнили все місто та всі його ключові об'єкти, блокували та оточили російські війська. У росіян, до речі, було близько 20 тисяч осіб, 200 одиниць бронетехніки та багато важкого озброєння. Саме так і виглядає військова поразка. Секретар Ради безпеки Російської Федерації Олександр Лєбідь був вимушений розпочати мирні перемовини з чеченцями. Він намагався врятувати російські війська від розгрому і повного знищення. Ці перемовини призвели до Хасавюртських угод. Від Чечні їх підписав Аслан Масхадов, один із керівників Збройних сил Ічкерії, що пізніше стане президентом республіки, а від росіян – той самий генерал Лєбідь. Хасавюртські угоди передбачали вивід російської армії з території, а статус республіки, чи то незалежність, чи то автономію, відкладали на визначення до 2001 року. Усі спірні питання домовилися вирішувати на основі міжнародного права. Суперово звучить, чи ж не так? Протягом кількох місяців після підписання російські війська дійсно вивели з республіки Ічкерія. Настав довгоочікуваний мир, і сторони готувалися до мирного вирішення цього питання у 2001 році. Де-факто наступні 3 роки Чечня зберігала незалежність від Росії, вона здійснювала самостійну внутрішню політику і майже не озиралась на федеральний уряд. Однак в країні наростали економічні та політичні негаразди внаслідок війни, руйнувань і післявоєнної кризи. У чеченців не було ані внутрішніх спроможностей, ані зовнішньої підтримки, щоб швидко і ефективно відновитися. А Росія провела роботу над помилками і готувалась до другого раунду. У вересні 99-го року Росія знайшла привід для відновлення війни і вторглась до Чечні знову. Розпочалась Друга чеченська війна, ще більш кривава і руйнівна, внаслідок якої Чечня остаточно втратила незалежність. Тоді було придушено будь-які спротиви, а на чолі республіки поставили місцевого Віктора Медведчука, Ахмата Кадирова.
Чеченські патріоти, що вижили, були змушені покинути свою батьківщину. Зараз багато з них, до речі, борються за незалежність Ічкерії на українських землях і приєдналися до нашої боротьби. Друга чеченська війна була вступним актом до 20-літньої диктатури Владіміра Путіна. Він прийшов до влади як так званий сильний лідер, що здатен виграти ганебну програмну війну і помститись чеченцям. І розпочав своє президентство з порушення мирних угод, підписаних його попередниками. Замирення агресора коштувало чеченцям державності. Хасавюртські угоди підписали Аслан Масхадов і Саїд Абу-Муслімов. Першого вбила ФСБ у 2005 році, другий по сьогодні живе в еміграції. Російсько-чеченські війни – це універсальна інструкція із міжнародних відносин з росіянами. Спершу Росія розпочинає агресивну війну на придушення якоїсь нації. Далі Росія цю війну програє. Далі Росія йде на мирні перемовини, щоб уникнути остаточної поразки і розгрому, і навіть йде на ті умови, які пропонує противник. А за кілька років Росія повертається із ще більшою війною для того, щоб знищити незалежність народу, з яким буквально щойно підписала мирні угоди. Нічого вам не нагадує? Ну хіба це не один в один історія, яку ми мали з росіянами в рамках Мінських угод? І як після цього хтось може казати, що ми маємо шукати варіанти миру із росіянами? Вони ж самі порушують все, що підписують. Ризик нового Хасавюрту висить над Україною з тих самих часів, як Збройні сили України почали давати тягла окупанту і ефективно гнати зі своєї території. Таким Хасавюртом, угодою про припинення вогню та перемир'я, могли стати переговори в Стамбулі. Але не стали, тому що після Бучі ані влада, ані суспільство не мали жодного наміру далі про щось говорити із росіянами. 70% українців проти будь-яких мирних переговорів з росіянами. Влада постійно наголошує, що говорити з російськими вбивцями вона не збирається, а якихось заперечень до цієї позиції я особливо і не чув. За останні місяці Росія говорить про перемовини все частіше. Її агенти та корисні ідіоти на Заході розганяють меседжі, що треба домовлятись ледь не на щоденній основі. А деякі західні політики та інтелектуали не обов'язково агенти, просто люди з західним типом мислення щиро не розуміють, чому ж ми не можемо домовитись. Отже, Росія наче готова. Для чого ця принциповість? Приклади, що я навів у відео, чудово демонструють, чому не можна. Ми вже мали мирну угоду, навіть 2 мирні угоди з росіянами, і все це закінчилося повномасштабним вторгненням на нашу територію. Наші опоненти можуть сказати, але ж ви зараз перемагаєте, примусьте їх щось підписати із вашої позиції сили. Нехай вони сядуть за стіл переговорів. Припустимо, що хтось сяде реально за стіл переговорів з росіянами прямо зараз. І навіть росіяни підпишуть ці мирні угоди, і навіть виведуть свої війська із якихось територій. Я кажу якихось серйозно, тому що хто вірить, що вони віддадуть усе, що вони окупували добровільно. І навіть якщо припустити, що станеться якась фантастика, і ми підпишемо ці угоди, хто зараз вірить, що за кілька років росіяни до нас не повернуться із повномасштабним вторгненням ще раз? Але це вже будуть росіяни, котрі навчилися на своїх помилках і стануть більш досвідченими, відповідно, ще більш небезпечними. Наша війна з Росією – це не про принципові чи інший погляд на певні речі. Це війна за наше виживання. Росіяни відмовляють нам у самому праві на існування. Це, як то кажуть, залишає дуже невелике поле для компромісу. Це може бути складно зрозуміти громадянам тих країн, котрі вели війну зі суперниками, вони програли, але у них лишилася гідність на те, щоб виконувати взяті на себе зобов'язання, котрі вони перед тим підписали. Але гідність – це те, що не стосується російської держави. Єдиний спосіб, її потрібно максимально ослабити та ізолювати. І тут вибір цивілізованого світу насправді не дуже великий. Або підтримувати Україну і зупинити російську чуму зараз, або бачити російських військових незабаром вже у нових країнах. Тому будь-які перемовини з агресором, окрім як про безумовну російську капітуляцію, це всього лиш шлях до нової, ще більш кривавої війни у недалекому майбутньому. Ми не можемо собі цього дозволити. І як би зараз тяжко не було, ми просто-напросто не маємо вибору, ми мусимо йти до кінця. Ми маємо перемогти це велике зло і хоча б на кілька десятків років забути про загрозу зі Сходу. На цьому в мене все. Дякую усім, хто додивився це відео. Буду вдячний за ваші лайки, поширення та коментарі. Надішліть це відео своїм друзям. Сподіваюся, якщо вони у вас є. А якщо хочете ще більше розумного контенту від мене, то зверніть увагу на оці відоси, які зараз з'явилися на вашому екрані. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.